Всім привіт, це Ора, і сьогодні в нас друга частина непопулярних серіалів, які точно попадуть у ваші списки улюбленців. Я вже робила таку першу частину, і там я розказувала про дуже круті серіали, які я особисто просто обожнюю. І я хотіла зняти ще другу частину такої підбірки, тому що таких серіалів насправді трошки є, які я дивилася, але про які досить мало говориться, особливо в українському контенті. І тому я хотіла вам про них розказати, щоб ви також собі мали що дивитись і розказувати іншим. І ми починаємо. Перший серіал, про який я вам хочу розказати, називається Frozen Planet, тобто Заморожена планета, і це надзвичайний, чутливий, емоційний, прекрасний, ідеальний серіал. Це один з тих серіалів, який спочатку ти думаєш, що він взагалі на тебе ніяк не вплине, що ти взагалі якби подивишся і забудеш, а потім просто з кожної серії ти затягуєшся, ти хочеш більше дивитись, ти хочеш більше бачити, ти просто переживаєш кожної секунди, при тому, що це серіал про нашу планету Земля. Цей серіал створив канал BBC, і це семисерійний серіал про найголовніші частинки нашої планети, тобто про північний і південний полюси. І це надзвичайно гарний серіал, власне тому, що він в кожній серії розбирає якісь окремі пункти цієї природи на цих полюсах. І він це показує настільки емоційно і прекрасно, тобто здавалось би, серіал про природу, що там може бути такого затягуючого. Але насправді він мене затягнув не менше, ніж там якась гра престолів, або, можливо, навіть і більше, ніж вона. Тому я дуже рекомендую вам його подивитися. Крім того, я рекомендую вам його додивитись до кінця. Тому що в останній серії вони розповідають про те, як вони це все знімали. А там справді деякі кадри такі, що ти не віриш, що це справді знято. Ти думаєш, що це показано на комп'ютері, зроблена якась графіка, тому що деколи це просто нереально, щоб людина так близько підійшла до такої живої природи. Але вони справді там бували в дуже небезпечних ситуаціях, і в деяких з них вони справді могли померти. Тому я дуже рекомендую вам подивитись цей серіал і додивитись його до кінця, тому що, по-перше, він там розказує дуже багато цікавих наукових речей. Він показує про те, як взагалі міняється там природа і міняється взагалі все оточення на цих континентах, коли є зима, коли є літо, як воно все прекрасно, самостійно працює. І коли людина туди навіть не доторкається, тобто наскільки природа, наскільки наша Земля геніальна, наскільки воно все саме грає прекрасно між собою, і наскільки справді там виживає найсильніший, це дуже цікаво дивитись, це надзвичайно затягує. Я, наприклад, в деяких своїх підбірках не ставлю серіали по рейтингах, тобто перше не розказую той, який мені найбільше сподобався, але в цій підбірці я зробила саме так, що цей серіал я поставила перший, найвищий в списку, щоб точно якомога більше людей про нього почуло. Крім того, також в цьому серіалі піднімаються, в декількох серіях піднімаються питання глобального потепління і того, як він впливає на природу, на тварин і на всю нашу планету. Тобто, який буде наслідок того, що десь там в Антарктиці якийсь льодовик розтане і як воно може впливати. Але це зроблено настільки гарно, тобто воно не заставляє нас, мене особисто, воно заставляло відчувати провину, воно просто показало, як це все функціонує. І це надзвичайно цікаво, я дуже рекомендую вам його подивитися, я просто наполягаю на тому, що його потрібно подивитися, тому що це справді шикарний серіал, і я впевнена, що дуже багатьох людей він, власне, заохотить навчатися в цьому напрямку, або просто більше дізнаватися в цьому напрямку, або, в принципі, просто розкаже про природу нашої планети, що є дуже круто. Тому обов'язково його подивіться, ми рухаємося далі, тому що є ще інші серіали, про які я вам хочу розказати. І наступний серіал, про який я вам хотіла розповісти, називається «Тредстоун». Події цього серіалу засновані на фільмах про Джейсона Борна. І зняла його компанія USA Network. Взагалі, сюжет цього серіалу полягає на тому, що колись давно американський ЦРУ, американські всякі там компанії розробили спеціальну програму для військових або для людей, яких вони заманювали, промивали їм мозги і робили з них таких машин-вбивць. І потім присипляли, стирали їм спогади взагалі про цю всю операцію. І потім, якщо треба було, вони просто там включали якусь музичку чи клікали пальцями, і вони будилися, і відповідно могли виконувати всю ту брудну роботу, яку їм хотіли давати. Відповідно, це все відбувалося в тих роках, коли весь світ воював за якісь нові технології. Відповідно, одні країни вкрали в тамтих, інші крали в тамтих, третє удосконалювали і так далі. І воно все крутилося в одному обширі, але всі вони були в цьому замішані. І проходить багато років, цю
програму вирішили закрити, власне, тому що вона була дуже небезпечною. І проходить багато років, і люди, на яких ставили ці експерименти, живуть своїм життям. Вони навіть не знають про те, що з ними відбувалося. Їм вбили в голову якісь їхні спогади, яких вони ніколи не мали. Звісно, що вибирали тих людей, які або не мають сім'ї, або були ветеранами, або, в принципі, мають якусь таку історію, що вони, наприклад, є самотніми, щоб спеціально їм ніхто інший не розказав про те їхнє минуле, яке було до тої програми, і якого вони, в принципі, не знають. І тут хтось починає будити цих звірів, цих цикад, тому що якщо сама програма називалася Threadstone, то ці люди, яких присипляли, ці машини, яких створювали з людей, називалися цикади. І хтось починає будити цих цикад і здавати їм до виконання якісь завдання, які, в принципі, можуть порушити весь світовий баланс. І, звичайно, що одна країна жене на іншу, третя на п'яту і так далі, і ніхто не може зрозуміти, хто це робить. І наразі є лише перший сезон, і він, в принципі, дуже затягує, тому що дійсно цікава історія, цікаво показана. Єдине, що справді є перший сезон, і ми, по суті, нічого не знаємо, тому що нас, глядачів, залишають з дуже багатьма питаннями, відповіді на яких ми не маємо. І це один з мінусів, те, що, в принципі, цей перший сезон був знятий і випущений в 2019 році, а другого сезону немає, і я, чесно кажучи, не знайшла інформацію, коли він буде. Можливо, ви знаєте, то напишіть обов'язково в коментарях. Але будемо на них чекати, будемо сподіватися, що скоро зовсім він вийде. Ще один момент, який мені не те, щоб не сподобався в серіалі, він скоріше запутує. Тому що там показують події минулого, події теперішнього. І вони трошки незрозумілі деякі події. Тобто тяжко між ними орієнтуватись, оскільки вони дуже швидко перескакують. Там досить багато сюжетних ліній, досить багато тих персонажів, тих цикад, і про кожного з них розповідається. Відповідно, трошки в перших кількох серіях трошки важко орієнтуватися взагалі в тому часі і просторі. Потім вже якби входиш в той ритм і вже розумієш, що й до чого. Але спочатку може бути такий легкий дискомфорт. Але, в принципі, серіал цікавий, особливо для тих, хто любить такі якісь бойовики, якісь такі шпигунські всякі фільми. Оце буде точно для вас. Наступний серіал, про який я вам хотіла розповісти, називається «Living with Yourself». І це перекладається як «Життя з самим собою». Цей серіал випустив Netflix, і це така драматична комедія. Справді, в цьому серіалі піднімається дуже багато питань, таких особистісних проблем, проблем з самим собою, як зжитися з собою, якщо ти маєш якісь проблеми, як полюбити себе таким, як ти є, як вирішити ці проблеми, і так далі, і так далі. Там справді багато таких питань піднімається. А сюжет полягає в тому, що один нещасний чоловік, який називається Майлз, він впадає в депресію, він має таку апатію до життя, власне, через проблеми на роботі, через проблеми з дружиною, через фінансові витрати на лікування, тому що вони хочуть зачати дитину, а в них це не вдається, і так далі, і так далі. Він практично що перестає митися, бритися і доглядати за собою, спілкуватися з дружиною і так далі. Тобто життя його котиться коту під хвіст. Але тут приходить його колега з роботи до нього і каже: «Ой, мені там, я ходив в такий спа-салон, мені там так допомогли, зробили моє життя справді набагато кращим, але типу ця процедура дуже дорога, ти мусиш зрозуміти, бла-бла-бла». Ну, але оскільки у Майлза дуже важке життя, зараз він не може знайти собі місця, в нього депресія, він вирішує піти в цей спа-салон. Він знімає всі гроші, а це 50 тисяч доларів, і йде туди в спа-салон. Після процедури, яку там виконують, він прокидається і їде додому. Він почуває себе найщасливішим на світі. Він просто не може знайти собі місця від того щастя, від того, що він бачить свою дружину, від того, яка в нього крута робота. Він все хоче робити, він в нього все вдається, і він взагалі найщасливіший людина на землі. Але тут він лягає зі своєю дружиною в ліжку і чує внизу в будинку якісь шуми. Спускається, і тут на нього нападає Вінджеш. Власне, з цього починається перша серія, і як це все сталося, там пояснюється, чому, і так далі, і так далі. І як тепер два Майлзи, які мають одну історію, одну дружину, одну роботу, один дім, одне життя, як вони мають вжитися в цьому всьому. Тобто, по суті, це як таке роздвоєння особистості, це як така дилема про те, як ми одні, ми хочемо лежати зранку, спати довше, а інші ми хочемо змінювати світ, ми хочемо боротися за правду і так далі, або досягати якихось нових вершин. Ми хочемо творити, а інша наша частинка хоче лежати і дивитись серіал. Тобто про те, як ми боремося
боремося самі з собою, як ми вирішуємо, що ми будемо робити. Це дуже глибокий серіал, хоч на перший погляд він може таким не здаватися. Я особисто дуже багато там побачила ситуацій з мого життя. Тобто, звичайно, що в мене не було такої ситуації, але я побачила просто таку дилему, таку особисто внутрішню дилему, що я маю зараз зробити, як я маю вирішити, що я маю зробити. Тому я думаю, що цей серіал відгукнеться дуже багато кому, якщо ви його ще раптом не бачили, не чули про нього, то обов'язково зацікавтеся. Я думаю, що скоріше за все він вам сподобається, тому що він справді дуже цікавий. Він затягує. І там знову ж таки лише перший сезон, але чекаємо на наступний, тому що має бути дуже цікаво. В сьогоднішній підбірці в мене досить багато серіалів про такі якісь бойові дії, про такі якісь спецоперації і так далі. І знову ж таки ще один серіал в цьому напрямку називається «Тілоохоронець». І цей серіал знову ж таки від Нетфліксу, але це вже інший жанр. Це бойовик, кримінал, такі якісь пригодницькі і так далі. В принципі, що мені найбільше сподобалось в цьому ж серіалі, попри те, що він знову ж таки про політику, про спецагентів, про ветеранів війни, про те, як вони рятують світ або навпаки його псують, те, що там справді неочікувані сюжетні повороти. Там справді є деякі моменти, яких ти не очікуєш, ну, тобто зовсім не очікуєш. Це не так, як ти дивишся якогось очередного Джеймса Бонда, і ти точно знаєш, що зараз хтось там попаде в полон, але Джеймс Бонд точно його врятує. Тобто нема такого сюжету стандартного, банального. А там є справді поворотні події, яких ти не очікуєш. І закінчується серіал, перший сезон серіалу також доволі неочікувано. Сюжет взагалі полягає на тому, що один ветеран війни, який називається Девід Бат, він отримує завдання від своєї роботодавиці. Він взагалі працює на управління безпеки королівської сім'ї, це англійський серіал. І він отримує завдання бути тілоохоронцем міністра внутрішніх справ. І взагалі його погляди на життя, на політику, на його досвід, особливо на війні, зовсім відрізняється від поглядів на те все, власне, тої людини, яку він має захищати. І це ще одна дилема, власне, така внутрішня, чи він має добре виконувати свою роботу, чи він має навпаки, якби, ну, не те, щоб не добре виконувати свою роботу, але він, по суті, розуміє, він бачить, що те, що він пережив, взагалі не турбує ту жінку, не турбує цю міністерку, яка, власне, займається тими всіма питаннями, її це взагалі не хвилює, тому в нього така якби внутрішня дилема. Крім того, є дуже багато сюжетних поворотів, пов'язаних з його сім'єю, з його дітьми, з його друзями. Там дуже глибоко показуються персонажі. Тобто, наприклад, агент Бат, який є, по суті, ветераном війни, який пройшов дуже багато, який, по суті, є таким холодним і твердим. В нього настільки глибокі переживання, в нього настільки багато непережитих емоцій, нерозв'язаних питань. Ти розумієш просто, що в деякі моменти він просто падає духом і що він справді робить невідворотні речі. І це знову ж таки такий серіал, який от показує, що військовий такий сильний духом, він не показує емоцій, він такий весь прекрасний, і тут бац, він робить річ, про яку ти взагалі не очікував, про яку ти навіть не думав, і чому він так робить, чому він не попросив допомоги і так далі. Тобто в тебе починають виникати такі питання, які ти розумієш, тобі не дадуть на них відповідь, але ти починаєш співчувати головному герою не тому, що він там десь пройшов якусь війну, що, звичайно, що дуже важлива річ, чи що він мусить захищати людину, з якою абсолютно не погоджується, чи що він має проблеми з сім'єю і рідко бачиться з дітьми, а тому, що він не може сам справитись, він не знає, як справлятися з цими проблемами. Тобто, звичайно, що в кожної людини є свої проблеми в житті, але якщо людина не знає, як з ними справлятися і не знає, як просити допомоги, тут починаються найгірші проблеми. Дуже крутий серіал, власне, через ці сюжетні повороти, через ці такі неочікувані елементи, через особистостей і так далі. Ну, і звичайно, що актори також дуже гарно зіграли, кожен виконав свою роль на 100%. Тому, якщо ви любите такі бойовики, політичні фільми, драми і так далі, то це буде якраз для вас. Мені здається, що вам таке сподобається. І останній серіал, власне, знову ж таки, він буде про агентів, про холодну війну і так далі. Серіал називається The Americans, тобто американці, і це дуже крутий серіал. Але щоб про нього сказати, я мушу сказати вступ. Сценарій до цього серіалу був написаний Джо Вайсбергом, який раніше працював на розвідку США, на ЦРУ. І продюсером цього серіалу виступив канадець Грехем Йост, який раніше писав сценарій для таких голівудських фільмів, як, наприклад, «Швидкість» або «Зламана стріла». Взагалі, в сюжеті цього серіалу використаний ряд епізодів з життя і діяльності Юліуса і Етель Розенбергів. Це були громадяни США.
які дотримувалися комуністичних поглядів, працювали на радянську розвідку з початку 40-х років, власне, в США. Вважається, що вони передали дуже багато секретних матеріалів в СССР, що вони були шпигунами і вони виконували свою роботу дуже якісно. І також вони передавали таку інформацію, яка, наприклад, стосувалася ядерної програми США. Вони були арештовані після провалу радянської агентури в Великій Британії і в Америці, відповідно. Визнані винними у шпигунстві на користь Радянського Союзу і страчені в 53-му році, хоча саме подружжя на суді не визнало своєї провини. І серіал, в принципі, розказує цю історію, хоча, звичайно, що вона лише базується на історії цих людей, а насправді змінена, ну, заради сюжету, заради серіалу, заради того, щоб трошки заохочувати людей дивитися. Головними героями є Елізабет і Філіп. І вони, власне, є засланими агентами КГБ в Америку. І заслали їх на початку 60-х років 20-го століття, а самі події в серіалі розгортаються в 1851 році, точніше починаються з цього року. І починаються вони тому, що взагалі ця сім'я живе нормальним життям. Тобто, якщо з боку подивитись, це найстандартніша американська сім'я, яка тільки може існувати. Зі своїми, звичайно, що проблемними підлітками дітьми, або зі своїми проблемами в шлюбі. А насправді батьки цієї сім'ї – це агенти КГБ, звичайно, що їхні діти про це не знають. Діти в них спільні, хоча їх звели разом, вони до того, як поїхати в Америку, не знали один про одного. Але про це все ми також дізнаємося по ходу серіалу. І події розгортаються тоді, коли в сусідній будинок біля них приїжджає жити агент ФБР, який, власне, відповідає за пошук цих шпигунів в США. І, звичайно, що сюжет цього серіалу може здаватися таким трошки банальним, але там дуже інакше показують, власне, життя цих людей, їхні настрої, їхні емоції. Тобто, якщо в шпигунських серіалах або фільмах нам зазвичай показують шпигунів як таких холодних, безсердечних людей, які можуть все, які знищують світ, який взагалі безсмертні і так далі, то зараз нам їх показують як людей. Тобто це люди, яких завербували, яких зробили, щоб вони знищували те, що їм кажуть знищувати, вбивали тих, кого їм кажуть вбивати, діставали інформацію, яку їм кажуть діставати. Тобто вони роблять все на замовлення. І крім того, що в них в багатьох моментах прокидаються емоції, прокидаються почуття, прокидається якась надія на краще майбутнє, вони все рівно це все мусять якось в собі стримувати, тому що вони знають, що це нічого доброго не приведе. І дуже багато цікавих, власне, елементів пов'язаних з тим, наскільки важко, наскільки це нереальне взагалі життя бути шпигуном, тому що, по суті, ти живеш не своїм життям, хоча ти живеш своє життя, і ти не є собою, твої діти не знають про тебе нічого, ти не можеш нікому, ти не можеш ні з ким бути відкритим, ти не можеш ні з ким ділитися емоціями, почуттями, пережитими речами, а переживають вони справді тяжкі речі. Цей серіал справді показує ці моменти шпигунства зовсім з іншої сторони, тому ми можемо розвивати своє критичне мислення за допомогою того, що в принципі одна подія нам показується ще й з іншої, з 15-ї сторони. Тому це дуже корисний серіал. Це все на сьогодні, про що я вам хотіла сказати. В принципі, мені здається, що ці серіали були, ну, може, не завжди дуже різноманітними, тому що досить часто я розповідала про якісь подібні жанри, але вони всі заключаються на різних подіях. Тому мені здається, що кожен тут може підібрати щось для себе і побачити щось нове. Якщо ви не бачили тих серіалів, або якщо ви їх бачили, або маєте якісь свої думки про ці серіали, то обов'язково пишіть їх в коментарях. Я буду дуже на це чекати. Також не забуваємо про лайки вгору, підписки, коментарі і все, що там, дзвіночки всякі там, так далі. І дякую вам за увагу. До зустрічі в наступному відео.